Мене звати Коняхіна Дар'я. Я уродженка Херсонської області, що знаходиться на півдні України. І як я тут опинилась, це був дуже довгий шлях насправді. Спочатку я не думала, що я тут лишусь насправді. Але то було дуже цікаво, як ми взагалі сюди потрапили. З перших секунд перебування в Польщі відчувалася якась дуже цікава атмосфера, зовсім для нас незвична. Тому що як тільки ми перетнули кордон, нас зустрічала велика кількість людей, дуже усміхнених, дуже, не знаю, тих, яким, можна сказати, не все одно на тебе. З перших просто кроків за кордоном. Спершу нас знайшов наш водій, людина, пан Богдан, котрий нас відвіз саме до Сейн. І він був дуже уважним до нас. І насправді просто чарівна людина, котра нас водила, можна сказати, за ручку, як мама, як тато, по всім інституціям, котрим потрібно в дорозі, яка все для нас робила, котра приїхала туди, певно, о 6 ранку, їхала всю ніч і потім ще з нами майже 24 години чи навіть більше просто не спала. І всі люди, котрих ми зустрічали в Польщі, вони були ось такими, як пан Богдан, насправді. Від всіх відчувається просто надзвичайна підтримка, відчувалась і відчувається досі. Коли ми все-таки доїхали, о 11 чи 12 ночі нас чекала пані Агата, котра, я знаю, працює максимально важко, в шаленому ритмі, але все-таки вона дочекалась нас вночі для того, щоб ми змогли поселитися у дім і для того, щоб у нас все було добре. І весь цей час нас оточували просто шаленою турботою насправді. І так було з усіх сторін, просто всі люди, котрих я знаю. І для мене це місце, напевно, можна назвати, що це мій ніби як другий дім. І, можливо, навіть не скільки через ці шалено красиві озера, не через цей невимовний безкрайній ліс, а я думаю, що це через людей. Тому що люди просто неймовірні, насправді. Наше знайомство з домом зустрічі моє і моїх подруг, котрі зі мною приїхали, почалось з того, що ми всі гуртом розмальовували тут стіни. І навіть не думали, що нас чекає якесь майбутнє у цьому просторі. Бо нас попросили, сказали, що це буде місце зустрічі для українців, у якому треба створити більш теплу і позитивну атмосферу і розмалювати зону, котра потім буде використовуватись для дітей і для ігор з дітьми. Тож ми вирішили, що ми будемо використовувати світлі, приємні, я сподіваюся, для них кольори, і прийнялись за роботу. На наших очах насправді тут все виростало, тому що спочатку тут не було жодних меблів, не було цього фотелю, на котрому я сиджу, не було ні столів, ні картин, зовсім нічого. Але на наших очах пані Божена і пані Уршула все потрошки тут доставляли, і це місце з кожною хвилиною ставало все більш схожим на щось таке тепле, домашнє, знайоме і приємне. Тож, коли всі закінчили роботу, коли ми закінчили роботу, і коли пані Божена з пані Уршулою і іншими працівниками пограніччя максимально все тут закінчили, це місце почало віддавати чимось таким домашнім і справжнім. Кожен день був майстер-клас для менших дітей, і весь інший час, коли як хто міг приходити, ми вже займалися іншими справами. Тобто з дорослими це прям було зазвичай за столом, в дуже дружній атмосфері, займались тим, чим хотіли діти. А хотіли вони зазвичай різного. Насправді, що мене дуже вразило,
До мене постійно приходили два хлопці, одному 17 років, а іншому 15. І вони постійно просили про те, щоб я читала їм книгу. Тобто у нас постійно були вечори читання книг насправді. І для мене це якось дивно, тому що так, я завжди, працюючи вихователем в артеці, любила читати своїм дітям книги, але то було діти 13-14 років, а не 17, котрі кажуть так, а зараз ти читаєш Террі Пратчета. Тож це було цікаво. Ось. Тому це місце залишиться, я думаю, що назавжди в моєму серці і, сподіваюся, в серцях всіх людей, котрі могли його відвідати. Тому що це були справді теплі часи, незважаючи на таку важку атмосферу за вікном. Але тут завжди приємно, завжди усміхнено, завжди квіточки на стінах і навіть будиночки для того, щоб ти пам'ятав, що це також твій дім.